Новинкою цього року стали кардинальні зміни до кампанії вступу у вищі навчальні заклади. Весь процес подачі документів повністю автоматизували. Все це можна зробити на офіційному державному сайті в електронному вигляді. Тепер не потрібно їхати до іншого міста, щоб подати свої сертифікати та атестати. Все можна зробити, просто сидячи вдома. Цього року дійсно вперше введена система електронної подачі документів. З одного боку, сам розумію, це добре, тому що ну, вже людина майже має інтернет, чи має, так сказати, десь там в місті, чи навіть в селищі. Не треба приїжджати, їхати кудись, тратити кошти на це, приїхати, здати, так сказати, уже потім оригінал, скажуть, що вона буде зарахована. Це дуже, так сказати, як то кажуть, сучасно і необхідно. Міністерство освіти і науки встановило певні ліміти на подання електронних заявок. Можна подавати лише до 5 навчальних закладів, а кількість спеціальностей не повинна перевищувати 15. Вступна кампанія триває до 27 липня. Та вже в перший день прийому заявок українські абітурієнти просто перевантажили сервер. Бажаючих подати документи виявилося забагато. У людей з'явилось таке уявлення, що перший день вони подають, вони будуть зараховані. Це нонсенс. Такого бути не може, тому що система ця працює, вона постійно працює, вона постійно діюча. Але самі розумієте, людина має право подавати до 5 вищих навчальних закладів чи 5 факультетів і на 3 спеціальності, від 15 направлень. Тобто одна людина одночасно забуває 15 направлень. Безумовно, не наш сервер не спрацював, а це сервіс центральний Міністерства освіти і науки. Тому що від перший день є таке велике навантаження, техніка ж теж зарахована, яка має свої якісь обмеження, вона ж не безмежна, правильно? Часу для подачі документів ще вдосталь, заспокоюють освітяни. Усі результати та електронний рейтинг абітурієнтів буде у вільному доступі на сайті вже після 27 липня. Тобто тепер купити собі безкоштовне місце стало неможливим. Навчальні заклади ніяк не причетні до оцінювання та складання рейтингу. Всі поступають на рівних умовах. Наприклад, в Чернігівському національному педагогічному університеті для абітурієнтів, які не мають доступу до інтернету або просто не можуть розібратися з системою, діє інформаційний центр. Тут вони можуть отримати допомогу та подати електронну заявку на вступ. Подібні послуги є і в інших навчальних закладах нашої держави. Без електронних заявок можуть поступати лише пільгові групи абітурієнтів – інваліди, діти-сироти, діти учасників АТО та інші соціальні групи.